Крим не скорений. Спеціально до Дня кримського спротиву російської окупації, котрий відзначається 26 лютого, у стінах Чернігівського обласного художнього музею імені Григорія Галагана зібрались переселенці з анексованого Криму, представники національних меншин, які проживають у Чернігові. Згадували про події 2014 року і те, що Крим – частина української держави. От що було 26 лютого 2014 року під стінами Верховної Ради Автономної Республіки Крим. Там було тільки тих, хто брав участь в протистоянні, 15 тисяч, 10 проти 5. Ну і ще до тисячі силовиків, які намагалися забезпечити мирний характер цього зібрання. Були зіткнення, була штовханина, дрібні сутички. І знов-таки, коли висвітлюють, дуже часто забувають, українські сили перемогли і вигнали з тої площі, і це дуже символічно, значить, представників Росії, проросійських і російських сил. І зразу вже нагадаю, що наступного дня зранку, коли всі прокинулися, раптом побачили, що будинок Верховної Ради Автономної Республіки Крим і Ради Міністрів Автономної Республіки Крим зайнятий невідомими військовими. Це були не невідомі військові, це були офіційні військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації, їх спецназ з Головного розвідувального управління, які без знаків розрізнення, ви знаєте, що це міжнародний злочин, вони вже захопили ці дві головні будівлі. Історику Сергію Будку, автори посібника «Історія Криму та кримсько-татарського народу», передали книгу з подякою за співпрацю. Чим цікава ця книжка, що вона була написана саме таким союзом, там були і українські автори, да, і кримсько-татарські. І от вони, знаючи, наскільки ви у нас такий кримський патріот, що ви за Крим, от всіда, ну, на протязі 7 років, скільки я знаю пана Сергія, він завжди проводить такі лекції, він завжди просвітлює людей. Кримчанка Світлана Кузіна – дружина військовослужбовця. Вона разом із сім'єю також стала свідком анексії Криму. Перше, за що було страшно, це було страшно за дітей. Ми не знали, чи будуть відкривати вогонь, чи не будуть, але ж треба було щось робити, і перше, що ми зробили, це ми вивезли своїх дітей на материкову частину України. Другий страх був за чоловіка, тому що він на той час служив у науково-випробувальному центрі, і цей центр, він не був бойовою частиною, там не було зброї настільки, щоб можна було захищатися. І було страшно, коли вони виходили на дежурство і практично без зброї. В той час, коли частини блокувалися російськими військовими на БТРах, повністю озброєними до зубів. Захід відбувся за ініціативи обласного центру народної творчості спільно з громадською організацією «Кримська громада» і з представниками національних культурних товариств Чернігівської області.